Всім привіт! Я вже виглядаю трошки наче краще і можу починати знову знімати відео, але з макіяжем я зараз обережна, тому що в мене було запалено око і я все ще трошки боюся фарбуватися. Але сьогодні ми йдемо на різдвяне співання пісень, так це називається, на великий стадіон, де буде просто така різдвяна музика і ми будемо разом співати. З макіяжу я наче нічого робити не збираюсь, а як піде, подивимося разом. Я хочу трошки вирівняти тон і просто зробити червоні губи, тому що я буду носити окуляри і у мене начебто очі вже зайняті. Що ж, поїхали! Поки що я виглядаю ось так. Зараз піду поснідаю і потім зроблю губки. До зустрічі! Це роблю швидке включення. Це Maybelline відтіночку 20 Pioneer. А я мушу вже бігти, тому що запізнююся. Thank you.
Привіт, ми вже вдома, замерзла як цуцик і втомилася як собака. А зараз хочу відкрити свій адвент-календар. Ходімо, я покажу, що в мене є. Поки інші блогери відкривають адвент-календарі з косметикою, я відкриваю шоколадний адвент-календар. Давайте разом шукати 11. І ось він. Достаємо, що там у нас? Маленькі сані. І зараз будемо їх їсти. Дуже смачний, мені його дарують кожного року вже 5 років. Просто Мілка шоколад. Все, я вже йду відпочивати і зустрінемося з вами, я думаю, на різдвяному ярмарку. Вітаю, я щойно сходила у душ і зараз буду знімати відео, а перед цим хочу протестувати ось таку масочку. Це масочка з магазину Rossmann, називається The Beauty Mask Company Oxygen Bubble Mask. Тобто це така тканинна масочка, котра повинна покриватися бульбушками. Я знаю, що такі вже давно є на ринку, але саме з такого бюджетного бренду. Я не використовувала і взагалі з цими бульбашками ще не використовувала, але мені дуже цікаво, як це буде виглядати. Тут ще світло і тому подібне у мене не налаштовано, тому вибачайте, можливо, за якість відео. Так, я думаю, тут усе одно якоюсь стороною її вдягати. Погнали, так. О, як холодненько. Ну, вона начебто тут і на нос непогано сідає. Тут щось. Ось так. Так, з очами обережно, тому що в око не повинно нічого потрапити. То буде знову лікувати. Я начебто щось чую, що щось відбувається. Подивимося, наскільки сильно тут це мене піною покриє. О, на пальчиках вже піна. І тут на носі. Вона повинна бути очищуюча і зволожуюча. Тут ще багато залишилося, я не знаю. Боже, ну навіщо? Навіщо? Ото я завжди хочу щось зекономити. Вона дуже рідка. Ну, радію, що не в око налила собі. Мені здається, що вона просто якась мильна. І на смак як. Як шампунь. Так. Давайте я зараз ускорену зйомку поставлю, щоб ви подивилися, як все це змінюється.
Так, ну що по відчуттям? По відчуттям є щось там, десь якісь пощіпування, не скажу що, але я просто відчуваю, що лопаються бульбашки. Це єдине, що я відчуваю, що коли я говорю, то я начебто шампунь п'ю. Ще ось якось тут з'явилася пінка, тут не з'явилася, ось тут наче зовсім немає її. Можливо, самі потрібно спінити. Боже, ну то я експериментатор. Я сподіваюся, що в мене не злізе шкіра з обличчя. А якщо злізе, то потім виросте нова і гарна. Що, у нас тут, де воно ляпнуло? О, дивіться, тут, де ляпнуло, теж з'явилася піна. Дивіться, наче шпак. Якась, як та, якась пташечка. Полює на бджілку. Я сподіваюся, вона не роз'їсть мою улюблену піжамку. Зацініть мою піжамку. Зараз вимкну задню камеру і покажу вам більш гарні якості. Ось так це все виглядає. Я себе зараз не бачу, тому сподіваюся, що бачите ви. Поближче. Такі просто бульбашки, наче шампунь спінили. Але я сама нічого не спінювала, воно само. Так, апдейт. От що сталося хвилин за 10, поки я тут світло налаштовувала і тому подібне. Реально багато піни, але я все сиділа, піду зараз знімати, тому що щось воно в мене ніякої довіри не викликає. На смак як шампунь. Боюсь, що мене обсипе ще більше. Так, змила я все це діло, намазала своїм улюбленим кремом, і все одно я відчуваю таку сухість. Це точно був якийсь розчин шампуню і води. Я не знаю, чи стала моя шкіра більш чистою, але ось реальне життя, пори є у всіх. Це не чорні точки, це пори, які є у всіх. Видихаємо. Релаксуємо і не стресуємо. Все, а зараз я буду знімати для вас відео. Від сьогодні 16 грудня, я лежала, дивилася Баффі, і мені зателефонувала невістка і каже, що в нас зараз якийсь там дуже гарно прикрашений трактор буде їхати по вулиці на честь Різдва. То одягнуся зараз швиденько і побігу, покажу вам, і заодно теж прогуляюся. Все, я вже біжу. Біжу, тому що не хочу спізнитися. А у нас тут так гарно на вулиці. О, там вже стільки народу. Так, тут в Німеччині не прийнято інших людей знімати, тому я вам так здалечку покажу, що дуже багато людей стоїть. А в натовпі вже дуже знімати не будемо.
Все, я вже повернулася додому. Це було дуже швидко, але дуже гарно. Було небагато людей відносно. На карнавал буде більше. Я обов'язково для вас це зніму. У нас якось зараз дуже холодно для нашої частини Німеччини. Мінус 7. Тому так швиденько туди і швиденько додому. На цьому я буду закінчувати свій, напевно, влог. Я просто хотіла зняти для вас щось коротеньке, гарне, з різдвяним настроєм, показати, як тут все виглядає, і, можливо, трошки підняти вам настрій. Я знаю, я розумію, як зараз складно в Україні, але ми сильні, ми все витримаємо, і у нас все буде добре, і все буде Україна. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою, і світу без русні. До зустрічі!